На повістку денну виносяться такі питання. Реєстрація кандидатів на посаду Лубенського міського голови на місцевих виборах 25 грудня 2020 року. Друге в нас питання. Реєстрація кандидатів у депутати Лубенської міської ради. Реєстрація кандидатів на посаду Лубенського міського голови на місцевих виборах. До нас поступили документи від кандидатів на посаду міського голови. Побережний Олег Анатолійович, Ляшко Руслан Віталійович, Іванов Володимир Миколайович. Пакет документів повний, і цей пакет відповідає вимогам виборчого процесу. Будемо розглядати кожного окремо це питання. Побережний Олег Анатолійович. Він іде від партії «Свобода». Документ пакетів, все готове в нього. І хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Пропозиція зареєструвати кандидатом на посаду Лубенського міського голови пана Побережного Олега Анатолійовича. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Утрималися? Проти? Немає. Переходимо до слідуючої кандидатури. Ляшко Руслан Віталійович. Він іде від політичної партії «Нова країна». Також пакет документів повний і відповідає вимогам. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Щоб зареєструвати кандидата на посаду міського голови Ляшко Руслана Віталійовича. Проти? Утрималися? Немає. Третя кандидатура у нас Іванов Володимир Миколайович. Також пакет документів повний, який відповідає вимогам. Хто за пропозицію, щоб зареєструвати кандидата на посаду? Шляхом самовисування. Він іде шляхом самовисування. Хто за цю кандидатуру на реєстрацію кандидата на посади Лубенського міського голови, прошу голосувати. Утрималися? Проти? Немає. До реєстрації виборчих списків кандидатам у депутати Лубенської міської ради надійшов пакет документів від Полтавської обласної організації політичної сили «Нова країна». Хто ознайомився, ознайомтеся, передайте, будь ласка, хай ознайомляться із списками. Виборчі списки ми перевіряли, вони відповідають вимогам Виборчого кодексу України. Є всі документи, всі цифри, всі дані, які вимагає кодекс. Через те мене пропозиція зареєструвати виборчі списки кандидатів у депутати Лубенської міської ради від Нова країна. Партії «Нова країна». Висуває їх Полтавська обласна організація. Кількість кандидатів там є. Хотів ознайомитися. Поступила пропозиція для того, щоб зареєструвати кандидатів у депутати Лубенської міської ради партійну організацію від Полтавської обласної організації «Політична партія «Нова країна». Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Утрималися? Проти? Немає.